1 мільярд гривень, 46 кілометрів новенького дорожнього покриття. Швидкісна траса, що стане альтернативою існуючій дорозі до Східниці. Нею дістатися, приміром, до курортного містечка можна швидше, ніж трасою Київ-Чоп. Адже сполучення коротше на 20 кілометрів. Ми знаходимося зараз на автомобільній дорозі загального користування державного значення Львів-Постома-Тимоденич. Зараз нашою лабораторією буде відбуватися відбір кернів для того, щоб переконатися у тому, що товщини відповідають проектним, а також переконатися в тому, що суміш дійсно якісна, і інші матеріали теж. Керни, а це зразки дорожнього покриття, відбирають на кожному етапі прокладання автошляху. Це роблять для того, аби фахівці Львівської служби автомобільних доріг могли переконатися, що матеріал, який використовують працівники фірми-підрядника, справді якісний. Відбираємо згідно нормативних документів не менше 3 кернів на 9 тисяч метрів квадратних покриття. І вже за декілька хвилин фахівці дістають ось такий циліндр. Так, саме так виглядає дорожнє покриття зсередини. Тепер його повезуть до лабораторії Львівської служби автомобільних доріг, аби розібрати на найменші частинки і перевірити якість. Інженер-будівельник компанії «Онур», яка й прокладає дорогу, Роман Івасівка, каже, в своїй роботі впевнені на всі 100. Та все ж у разі, якщо недоліки знайдуть… В разі виявлення недоліків в найкоротший термін складається комісія, визначаються межі цих недоліків. І за кошти підрядної організації вони ліквідовуються. Тож такий метод перевірки роботи дає можливість ще й вберегти кошти платників податків, адже у разі виявлення недоліків їх виправляють коштом компанії-підрядника, а контролюють виконання робіт справді ґрунтовно. У лабораторії Львівської служби автомобільних доріг асфальтобетон, себто дорожнє покриття, проходить 7 етапів перевірки. Фахівці визначають – водонасичення. Цей показник відповідає за щільність дорожнього покриття. А чим щільніший асфальт, тим краще він витримає мінусову температуру. Ущільнення – впливає на довговічність асфальту. Чим вищий показник, тим довше не з'явиться вибоїн. Середня густина – якщо цей показник в нормі, дорога довго служитиме без тріщин. Вміст бітуму. Саме бітум скріплює між собою всі компоненти, з яких складається асфальтобетон. Зерновий склад забезпечує необхідну твердість дорожнього покриття та слугує скелетом дороги. Міцність при температурі 20 градусів та міцність при температурі 50 градусів. Ці два показники відповідають за те, чи не просяде асфальтобетон під вагою вантажного транспорту. Насамперед, тільки на зразки асфальту привозять у лабораторію. Ми робимо гідростатичне зважування, щоб визначити густину цього асфальту. Зразки покриття зважують двічі. Спочатку сухими, потім на півгодини замочують і зважують у воді. Далі ж ці зразки відправляють до спеціальної вакуумної шафи. Там керни по максимуму насичують водою, аби зрозуміти, скільки вологи може втягнути асфальт. Тому що якщо дорога набирає вологу, потім йдуть температурні перепади, тобто взимку, наприклад, волога замерзає вода, відповідно йде розширення асфальту, і він руйнується. Себто так перевіряють, чи потріскає асфальт взимку, якщо сніг декілька разів розтане і замерзне. А вже ось у цьому апараті випробовують, чи не розплавиться покриття влітку. Це водяна баня, в ній витримається зірці асфальтобетону при температурі 50 градусів. 50 градусів, адже приблизно до такої температури розігрівається асфальт влітку під час контакту з колесами авто. Якщо й цю перевірку бетон пройде, його сплюснуть, аби зрозуміти, чи витримає випробування літньою спекою і вантажівкою. За всіма процесами пильно спостерігає керівник служби автомобільних доріг Львівщини Олег Береза. Саме основне питання для будь-кого із водіїв та споживачів, як кажуть, які їздять по дорогах, щоб дороги були якісні, служили довго. Тому для цього ця лабораторія в нас і працює, як лабораторія, яка від імені замовника проводить тестування. Олег Береза розповідає, таку перевірку проводять на кожному етапі прокладання автошляху. Якщо фахівці знайдуть недоліки, зразки відправлять у незалежну лабораторію, аби перевірити ще раз.